за цей чудовий псалом, який ми мали можливість чути, і за Слово Господнє, яке проповідується на цьому місці. Минулого разу я проповідував про те, яка роль чоловіка в сім'ї, що хоче Бог від чоловіка. Сьогодні я би хотів говорити в порядку черги, що Бог хоче від жінки, для чого Бог створив жінку. Хочу на це наголос зробити. Не що чоловік хоче від жінки, бо чоловіки багато що хочуть. Одні хочуть білих, другі чорних. Одні люблять худих, другі повних. Ми колись бачили одну передачу, і там чоловік такий хрущ, такий худенький, а вона така собі жіночка в тілі. І ведучий питає, каже, що ви в ній знайшли? Ви ж такі різні. А він каже, від неї булочками пахне. От йому сподобалося, що від неї булочками пахне, і в нього такі уподобання, такі смаки. А другий не хоче, щоб булочками пахнуло, хоче, щоб така кістками торохтіла. Тому я не буду говорити з позиції чоловіків, що хочуть чоловіки, тому що це можуть бути дуже різні позиції, а я постараюся говорити, що Бог хоче від жінки, для чого Він створив жінку. Коли ми відкриваємо Біблію, то з перших слів Біблії, від книги «Буття», Бог дає на це відповідь, що коли Він створив тварин всіх по парі, і їм було добре, Він подивився на самотнього Адама, що Адам не має з ким розділити спілкування, і Він сказав, недобре чоловікові бути одному. І Він створив жінку. Тобто жінка створена для того, щоб чоловікові було добре. Жінка створена як благословіння. Є частина людей, які стверджують, що люди пішли від мавпи. Це не так. І є частина людей, які, посварившись, чоловіки стверджують, що хтось інший створив жінку. Я не хочу це ім'я вживати в зібранні. Но жінку створив Бог. І Він її створив не як проблему для чоловіка, для мужчини, а Бог створив жінку як благословіння для чоловіка. Тому що саме з жінкою чоловікові краще, і якби жінки. Жінка створена як благословіння. Вона являється Божим благословінням. Тому всі жінки, які мене чуєте, ви є Боже благословіння. Скажіть амінь. Ви є Боже благословіння. Вас Бог створив як благословіння. Тому що без вас чоловікові самому погано. Це Божа думка, це Божі слова. Недобре чоловікові бути одному. Це Бог так вирішив. Богові відніше з неба, як нам з землі. Деколи чоловіки все звалюють на жінок і кажуть, хто цих жінок придумав, краще би було без них. Це наша така думка може бути. Но Бог каже зовсім по-іншому. Не краще бути без жінок, а краще бути з жінкою. Недобре чоловікові бути одному. І Бог сказав, створимо йому пару, щоб йому було добре. Тому коли Бог створив жінку, Адамові стало як? Добре. А без жінки як йому було? Недобре. Тому жінка – це добре, жінка – це благословіння, жінка – це прекраса сім'ї, з нею чоловікові краще. Звичайно, були люди такі, як апостол Павло, які посвятили себе на служіння Ісусу Христу, вони вибрали собі такий жереб, і вони служили Богові самостійно. Ну, це завжди були одиниці, більшість, чоловіків женяться, і до весілля їм нехорошо, а після весілля їм як? Хорошо, їм добре. Але хочу сказати, для того, щоб чоловікові було хорошо, жінка має відповідати біблійним стандартам. Не при всякій жінці чоловікові хорошо. Бо щоб було йому хорошо, жінка має відповідати певним Божим критеріям, певним Божим стандартам. Саме перше, на що би я хотів звернути увагу, що Бог хоче від жінки. Найперше. Бог від жінки хоче, щоб вона була жінкою. Здається, так просто. Ну, хіба жінці важко бути жінкою? Деколи так. Дивлячись на нинішнє суспільство, у якому ми живемо, все перевертається з ніг на голову. Чоловіки міняють пол і хочуть бути жінками. Жінки деколи змінюють пол і хочуть бути чоловіками. А деколи, даже не міняючи пол, чоловіки ведуть себе по-жіночому, а жінки ведуть себе по-чоловічому. Деколи буває так в сім'ях,
Чоловік такий пусік, такий ніжненький, такий м'якенький, а вона така власна тьотя. Це неправильно. Бог створив чоловіка, щоб чоловік був чоловіком, а жінку створив, щоб вона була жінкою. Ніщо так жінку не прикрашає, як те, коли вона на своєму місці, коли вона створена жінкою і являється жінкою. То, що особа носить жіночі органи ще не дають тобі право бути жінкою. Можна носити чоловічі органи і не бути мужчиною, можна носити жіночі органи і не бути жінкою, бо то в тваринному світі, якщо в особи жіночі органи, то вона самка, а то самець. Но між людьми не так. Людина трошки вище, як самка і самець. Людина має бути або чоловіком, або жінкою. Тому жінкам, як і чоловікам, деколи треба вчитися бути жінками. Можна вимастити на себе на $1000 французьких кремів і на французькі одеколони тратити багато грошей, але вони не роблять жінку жінкою, повірте. Можна бути замазаною кремами, а жінкою не бути. Жінкою робить характер. Чим славиться жінка? М'якістю, ніжністю, добротою. Яке притаманне саме жінці? Тільки жінка може бути такою ніжною. Тільки жінка може бути такою доброю і м'якою. Тільки жінка може так з любов'ю обняти дитя. Ніколи чоловік не замінить жінку, ніколи. Не може мужчина так бути ніжний з дитиною, як мама. Чи може? Жінка, коли ніжна, то від її ніжності все тає. І чоловік тає, і діти тає, коли жінка на своєму місці. Коли вона така, якою Бог її створив. М'яка, ніжна, добра, співчутлива. Перед такою жінкою ніхто і ніщо не устоїть. Но в нашому світі, на жаль, все змінилося. Жінки кинулися вдогонку за чоловіками, бажаючи наздогнати чоловіків. Сьогодні у боях без правил і як чоловіки, так і жінки б'ють одна одну, кров тече по лиці, з синяками. Ну не жіноча ця справа. Сьогодні жінки в боксі б'ють одна одну. Сьогодні жінки в таких видах спорту, ну не жіночих. Я вже розповідав, одного разу їхав в автобусі, і братик і сестричка, 11-12 років, їдуть разом. Та я давай з ними спілкуватися, та й питаюся, а чим ви займаєтесь позашкільний час, яке ваше хобі? І хлопчик мені каже, я ходжу на танці. А дівчинка каже, а я на карате. Я кажу, а ви не попутали місцями? Можливо, хлопцеві більше би підходило карате захищати дівчину. Вони рішили так. Він на танці, вона на карате. Це не одинокий випадок у нашому суспільстві, коли чоловіки вибирають жіночу роль, а жінки – чоловічу. Ну, воно не прикрашає ні чоловіків, ні жінок. Не пасує чоловікові бути таким сюсіком-пусіком, і не пасує жінці бути таким широкою в плечах, чоловіка через плече і понесла. То не так Бог створив чоловіків і жінок. Жінка має бути жінкою. М'якою, доброю, ніжною, співчутливою. Отакою Бог створив жінку. Така жінка подобається чоловікам, така жінка подобається Богові. Іменно така жінка має бути. Всього-навсього від жінки, бо хоче, щоб жінка була жінкою. Ви чули таку пословицю, що руская баба коня на ходу остановить і в горящую ізбу войдет? Я собі так розмишляв про руську бабу. Думаю, щоб коня зупинити на ходу, треба мати селище. Ви знаєте, Бог не створив жінок, щоб вони були руською бабою. Я не націоналіст, я не проти ні Росії, ні Молдавії, але не роль це жіноча бути такою руською бабою, яка може коня зупинити і танк зупинити на ході, на ходу. Це не жіноча справа. Це справа чоловіків бути сильними, широкими в плечах, гирі піднімати. Це для чоловіків. А буває, жінки тягають ці гирі, потім така жінка з широчезними плечима ядро кидає, не знаю, на скільки метрів. Ну, не жіноче це.
Жінка має бути жінкою. Тому, дорогі сестрички, дорогі жінки, жінці треба вчитися бути жінкою. Те, що прикрашає жінку, це жіночність, повторюю, не креми, не дорогий одяг прикрашають жінку, бо приходиться бачити, дорогий одяг на жінці пахне дорогими духами, а всередині такий мужлан, хлоп. Матюки на устах, сигаретами смердить. Ну так воно не пасує жінці, коли від жіночки, яку Бог створив такою бути ніжною, м'якою, пахучою, а від неї воняє сигаретами, воняє пивом, з такими мужськими привичками. Ну мужик з жіночими органами. Мужик, мужлан, груба така, безтактовна, вульгарна. Це не жіноче, ось такими бути, такою грубою, вульгарною, крикливою. Не такою Бог створив жінку, не такою. Коли ще чоловік такий, то ще півбіди. Ну коли жінка з такими мужськими манерами, а потім в сім'ї проблема, живуть двоє мужиків. Ну знаєте, двоє мужиків мерзлось перед Господом. Звісно, таку сім'ю Бог не може благословити, де він чоловік і вона чоловік, і вони все життя товчуться, хто з них має бути більший в домі. Не створив Бог жінку бути лідером. Сьогодні є модні конфесії, де жінки лідери. Ви мені в Біблії покажіть, де Бог вчить, щоб жінка була лідером. Ні на рівні сім'ї, ні на рівні церкви, ні на рівні суспільства Бог не призначив жінку бути лідером. Бог призначив жінку бути другою. Коли хтось із вас, бо люди вишукують деякі місця в Біблії. В Ісусі Христі нема різниці між чоловіком і жінкою. Так Павло вчив. Той самий Павло вчить, що якщо жінка хоче щось спитатися, то не пасує їй говорити в церкві, а хай дома прийде і спитає в свого чоловіка. Так і є різниця. Для чого брати одне місце Павла, а закривати очі на друге? Для спасіння нема ні чоловіка, ні жінки. Для завіта з Ісусом Христом нема ні чоловіка, ні жінки в Ісусі Христі, бо в Старому Завіті чоловік приймав обрізання, а жінка автоматично входила в завіт або через чоловіка, або через батька. В Ісусі Христі не так. В Ісусі Христі нема різниці, кожний самостійно спасає свою душу. Но вже у відносинах між чоловіками і жінками є велика різниця між чоловіком і жінкою. Тому саме велика заповідь, до якої я би радив ще з дівочого віку – вчитися бути жінкою. Минулого разу я говорив, чоловіком треба вчитися бути, треба оволодівати професією, треба вчитися заробляти хліб, тому що на тобі, як на майбутньому чоловікові і батькові, буде відповідальність утримувати сім'ю. Так само дівчинка має вчитися бути майбутньою жінкою. І найперше вона має вчитися бути номером два – вчитися покірності, бо це пригодиться в майбутньому сімейному житті. А де її вчитися? Вчитися покірності мамі, вчитися покірності татові, тому що цей навик покорятися, він пригодиться в майбутньому сімейному житті. Тому що дівчинка, яка в батьківському домі ніколи не слухала тата і маму, вона ніколи не буде слухати чоловіка. Ніколи. Ніколи. Тому ці хлопці, які хочуть створити сім'ю, я би радив на це дивитися. Якщо дівчина не слухає свого тата і свою маму, це 100% претендент на те, що вона тебе тим більше ніколи не буде слухати. Якщо вона тата не боїться, то тебе тим паче не буде боятися. Тому дівчинка в батьківському домі має вчитися покірності, має вчитися бути номером два. Має не противитися цій ролі. Ви знаєте, буває так, що жінка не хоче своєї жіночої ролі. Це бунт проти Бога. Це не чоловіки таку долю жінкам виділили. Це Бог так сказав, що жінка повинна бути покірна своєму чоловікові. Це воля Господа. Це не воля чоловіків, на жаль, сестри. Це воля Господа. Бути покірною своєму чоловікові. І коли жінка бунтується проти цієї заповіді, воно їй не підходить, ця заповідь, то жінка не чоловікові не покоряється, а жінка не покоряється Богові. Тому що не чоловіки дали цю заповідь, а сам Господь Бог. Тому що з дитячого віку, з дівочого віку треба вчитися покорятися своїм батькам, вчитися покорятися старшим людям. Це стане в пригоді в майбутньому сімейному житті.
Тому що деколи я чув таку, скажімо, фразу, таку поговірку в сімейному житті. Жінки кажуть, що чоловіки люблять желудком. І треба, головне, добре чоловіка накормити, все буде добре. Я з цим не згідний. Я так бачу кругом себе, що жінки, як і чоловіки, люблять смачно поїсти, чи не так? Желудком тепер всі люблять, і чоловіки, і жінки. Візьми свою жінку, заведи її в ресторан, гарно її покорми, а ну, який в неї буде настрій. Не тому, що вона голодна, а тому, що жінка теж любить смачно поїсти. Як ви думаєте, кому належить ця фраза? Ой, сама не знаю, що би таке поїсти. Щось би таке солодке, щось би таке кисле, щось би таке гірке. Скажіть, хто примхливий більше до їжі, чоловіки чи жінки? Чоловікові цибулю розріжи на 4 частини і огірок, кусок хліба, він з'їв і довольний. А ну, жінок, покорми цибулею і огірком. А потім жінки кажуть, чоловіки люблять желудки. Це ви нам приписали, чоловікам, жінки, на самому ділі ви любите більше, може, желудком, як ми. А я вам скажу, що люблять чоловіки. Чоловіки люблять, коли вони в сім'ї чоловіки, жінки. Коли мужчина себе відчуває мужчиною в сім'ї, коли він себе відчуває чоловіком, коли він себе відчуває головою сім'ї, оце подобається чоловікам, а не ця байка, що чоловіки люблять желудком. Може, є й такі, що люблять добре поїсти. Основна маса непримхлива, чоловіка прокормити дуже легко. Но кожний чоловік, без винятку, любить, коли жінка його приймає за чоловіка. Коли вона показує, що він в неї в авторитеті. Коли вона його поважає як чоловіка, коли він себе чоловіком відчуває коло тієї жінки, не приниженим, не придавленим, не підкаблучником, а чоловіком з великої букви. От таку жінку чоловік буде любити, яка дала чоловікові відчути себе чоловіком. Це на першому місці, це Бог заложив серце чоловіків бути главою в домі. І коли чоловік не може бути головою в домі, бо жінка не дає, жінка воює за перше місце. Жінка востає проти влади чоловіка. Оце всякому чоловікові не подобається. І Бог не може благословити таку сім'ю, коли чоловік і жінка сперечаються, хто має бути головний в домі. Це вже Бог визначив багато тисяч років назад, хто має бути головним. Вже не треба це вирішувати, сестри. Це вирішено на небі. В сім'ї голова – чоловік. Точка. Чоловік, без варіантів, безспорно. Є жінки дуже розумні, є жінки, які розумом превосходять чоловіків декілька разів, це правда. Є жінки-науковці, доктора наук, є такі жінки, що чоловік ще 3 тижні буде думати, що то таке, а жінка вже давно поняла. Такі жінки є. Набагато освічені, набагато мудріше, набагато скоріше до них доходить, набагато богобоязнені. Но навіть в цьому випадку, якщо ти доктор наук, якщо до тебе доходить скоро, а до нього як до верблюда, все рівно він голова сім'ї. Точка. Твоя вища освіта не дає тобі право бути головою сім'ї. То, що ти з благородного рода, то, що твій батько дав більше грошей на весілля, воно не дає тобі право бути головою сім'ї. Тому що противник цьому хто? Бог. І він не хоче цього. І він з цим ніколи не погодиться. Тому, жіночки дорогі, сестри дорогі, вам відведена така роль. І той, хто не приймає цієї ролі, не приймає Божого благословення. Бог не може благословити проти своєї волі. Написано, ні совєта, ні мудрості, вопреки Господу. І якщо Бог визначив так, будь добра, роби так. І Бог тебе благословить. Тому, жінки, зробіть так, щоб ваші чоловіки біля вас відчули себе чоловіками. До речі, ми читали минулого разу послання Павла до Коринфян, перше послання, 11 розділ. У буті написано те саме. Скажіть, кого створив Бог? Чоловіка для жінки чи жінку для чоловіка? Жінку для чоловіка. Кому мало бути комфортно? Чоловікові чи жінці? Для чийого комфорта Бог створив жінку? Для чоловічого. Бо коли люди женяться, я так собі думаю, чоловіки і жінки, вони приблизно з таких егоїстичних міркувань підходять. Коли мама женить свого сина, вона не каже, синочок, пора тобі женитися, щоб ощасливити якусь дівчину. Мама каже, синок, пора тобі женитися, бо мені вже надоїло прати і варити тобі їсти. Хай вона переварить.
А коли дівчина виходить заміж, вона не виходить заміж, щоб ощасливити свого чоловіка. Може, є такі одиниці? Я говорю про основну масу. Кожний жениться, щоб щось отримати. Дівчина хоче щось отримати, і чоловік щось хоче отримати. Хочу вам сказати, Бог створив жінку, тому що чоловікові було недобре. Дорогі жіночки, ще раз нагадую, благодаря чому ви появилися на білий світ? Знаєте, чому ви появилися? Вас би взагалі не було. Ви появилися тому, що чоловікові було недобре. І Бог рішив, щоб чоловікові, його улюбленому твориву, було хорошо. І для того, щоб нам було хорошо, він створив вас. І якщо нам не хорошо, то ви не виконуєте Божу волю. Ваша жіноча задача робити так, щоб нам, чоловікам, було хорошо. Тому якщо твоєму чоловікові не хорошо, то ти создаєш проблему, ти не виконуєш волю Божу. Тебе Бог зліпив, взяв тебе з ребра чоловіка для того, щоб чоловікові було хорошо. Тому, жінки, подумайте, хорошо вашим чоловікам біля вас чи не хорошо? Якщо не хорошо, у вас може бути проблема. Якщо хорошо, ви на своєму місці. Ще декілька речей, на яких би хотів звернути увагу. Ви знаєте, в притчах Соломона написаний такий вірш, що красота жінки в убранстві дома її. Це Бог таку поставив заповідь для жінки, щоб вдома в неї було чисто. Бог є Бог порядку. Тому, жінки, може це вже не така духовна заповідь, але вона є у Біблії. Що вдома у жінки має бути чисто. І сама жінка має бути чистою. Ви знаєте, я між жінками деколи, вибачте мене, що я за кафедри такий термін вжию, я його чув дуже багато разів від жінок. Смердючий хлоп. Жінки, коли про чоловіків щось говорять, вони деколи цю фразу вживають. Ви знаєте, коли ще чоловік такий, то ще півбіди. Даже я так бачив, коли шашлики жарять з козла, як жариш, він смердить, а з кози вже пахне. Ви замічали, так з козла не наїшся шашлика, бо козел смердючий, а коза не така. Може, притча така моя дуже проста, але ще коли чоловік не помитий, хоча це теж біда, і жінки дуже часто жаліються, прийшов чоловік, не хоче митися і все. Я знаю, таку чув про одну сімейну пару, вона городська, а він з села, жили би душа в душу, але одна проблема була, він не хотів митися. І вона йому каже, помийся. А він не хотів митися і крапка, мусила бідно розвестися з ним, бо у ванну не хотів лізти ні за що. І жінки вічно воюють з чоловіками, чоловіки носки ховають, бо ще на нашу чоловічу думку я теж ховаю деколи від жінки, бо я 2 години походив, вона каже, кидай на стірку. Я думаю, що стирати носки, які тільки 2 години експлуатувалися, я їх ховаю, вона знаходить. І так у багатьох сім'ях чоловіки ховають носки, ховають одяг, бо на нашу чоловічу думку можна прати раз на тиждень, а жінки мислять по-другому. Ви знаєте, що як хлоп такий, чоловік отакий, що ховає носки, і від нього трошки попахує потом, то ще півбіди. Но як жінка така, то трагедія, бо тоді в домі всі будуть пахнути, і все буде пахнути. Як казав один проповідник, колись я таку проповідь його слухав, він розказував про одну віруючу жінку, про сестричку, вона тут, знаєте, під пахами такі 2 кущі муху, а мити не хотіла ці кущі муху. Він каже, як махнула одною рукою, каже, упала 1000, а як другою, то 10000. Ви знаєте, воно може смішно, але не завжди. Бо коли така пахуча жінка живе в домі, ви знаєте, то й діти будуть пахучі, і чоловік пахучий, і вся сім'я буде пахнути, але не тим, що треба. Тому Бог би хотів, щоб жінки про це пам'ятали, бо як від жінки пахне, то ціла трагедія. Від жінки має пахнути чистотою, як і від чоловіка. Бо жінки вічно воюють з чоловіками. Но коли жінка ще така, розумієте, що від неї теж пахне, то біда. Тому жінка має бути чистенька, від неї має пахнути. Хай у домі нема багато грошей. Я часто розказую з дитинства випадок. Я собі запам'ятав в селі, де я народився. У мене через дорогу жила одна бабуся. В цієї бабусі, так як колись люди жили бідно, не було підлоги даже. Не було підлоги. Була глина.
І я пам'ятаю, як сьогодні ця глина завжди блистіла. Вона була виметена, а ще зверху вона цю глину чимось мастила, щоб вона блистіла. У неї подушки тріщали, простінь у неї тріщала, і фартушок в неї на переднику тріщав від крохмалю. Коли ти доторкнувся до її подушки, вона тріщала від чистоти. В неї підлоги не було, але подушка тріщала від чистоти, бо вона була жінка на своєму місці. Ти ніколи в її домі би не знайшов грязну ложку або грязну вилку. Можна носити шкіряну куртку за 300 євро, мазитися мазюками за 1000 євро, а як зняти то ті дорогі одежди, а звідтам трошки недобре пахне. Ви знаєте, тому жінка має пахнути файно, тому що вона жінка. На це жінок призначив Бог. А ще хочу сказати таку річ, що Бог хоче бачити в жінках. Коли читати книгу «Притчі Соломона», то там є деякі такі вимоги теж до жінок. Ви знаєте, коли Соломон перечисляв, що Бог хоче від жінки, він на перше місце поставив таку річ. Я буду читати так, може, вибірково. Хто знайде доброчесну дружину, ціна її вища за перли. І що то за доброчесна дружина, якою хоче бачити її Бог? Упевнений в ній серце чоловіка її. Дорогі сестри, дорогі жінки, саме перше, що поставив Бог через Соломона на перше місце, це жіноча поведінка має бути така, що серце чоловіка в тобі має бути впевнене. Той чоловік може сміливо їхати на заробітки на рік, на два, тому що він переконаний, що його дружина на своєму місці. Він може сміло залишити дім, бо його дружина на своєму місці. І Соломон каже, впевнено в ній серце чоловіка її. Жінка може себе так вести, що й на заробітки чоловік не їде, а він у ній не впевнений. Бо коли він йде під руку з жінкою, а жінка до чоловіків кругом до всіх улибається, зі всіма фліртує, дома ходить з бігудями на голові, а як тільки до чужих чоловіків принцеса, маститься, виодівається. Слухай, дивний такий феномен. Перед своїм чоловіком ходити за чухрашкою, а як до чужих прямо принцеса із казки. Що керує людиною так робити? Чи не саме краще треба преподнести своєму чоловікові? Чи не любов свого чоловіка ти шукаєш? Чи не хотіла би ти бути любимою для свого чоловіка? Хотіла би. Тоді представ себе перед своїм чоловіком у найкращому виді. Я розумію, є робота, деколи людина змучена, але тим не менше. Впевнено в ній, серце чоловіка її. Твоя поведінка має бути така, щоб серце твого чоловіка було в тобі впевнене. Не так, що до кожного чоловіка улибатися. Там, де чоловіки, там жінка. Між жінками нема, між чоловіками є. До свого не сміється, до чужих сміється. На свого гаркає, до чужих така мила і люба. Що це керує людиною? Що це керує жінкою, яка себе так веде? Жінка має своєю поведінкою показати і своєму чоловікові, і другим чоловікам, що вона жінка на своєму місці, вона вірна своєму чоловікові. Тому сказав Бог, впевнений в ній серце чоловіка її. Бо написано у притчах Соломона про другу жінку, в якій чоловік не буде впевнений, бо написано, він поїхав на заробітки, ще не встиг виїхати з дому, а вона стала на порозі дому, а там юнаки ходять, та й кличе юнака, ходи, каже, в гості, насладімся любов'ю. Чоловік на заробітках, а вона наслаждається любов'ю. На жаль, є і таке. Тому Бог сказав, впевнений в ній серце чоловіка її. Хочу сказати хлопцям, які вибирають собі дівчат. Ви знаєте, деколи дівчина ще до замужества показує, чи можна бути в ній впевнена. За рік часу поміняла 10 хлопців. То з одним, то з другим. То з одним переписується, то з другим. А то з трьома зразу одночасно. Одного має хлопця, а двох на всякий случай. Скажіть, вона буде вірна жінка для свого чоловіка, буде чоловік в ній впевнений, хлопець зустрічається з дівчиною, вона готова ще з першого побачення лягти з ним у ліжко. Можна бути в такій дівчині впевненим, що вона буде жінка на своєму місці, коли вона вийде заміж? Вона буде робити те, що робила до замужества. Тому, дорогі дівчата,
Це треба себе готувати до сімейного життя і вчитися вірності, вчитися порядочності, не бігати від одного хлопця до другого. Бо може так бути, дівчина в церкві, вже всі її хлопці перецілували і всі з нею вже ходили зустрічатися. Це непорядочно, це не по-божому. Це така дівчина, коли її в дитинстві, як написано в Єзекіїлі, всі її тискали і всі її обнімали, то потім, коли вона вийде заміж, боюся, що тою жінкою, в якої можна бути впевненим, вона не буде. І далі, якщо цей розділ весь перечитати до кінця, я вибірково прочитаю. Добуває вовну, а не льон. І з охотою працює своїми руками. Вона, як купецькі кораблі, здалеку добуває свій хліб. Вона встає ще вночі, роздає їжу в домі своєму і визначає денну працю служницям своїм. Задумує вона поле і придбає від плодів його. Вона відчуває, що заняття їй добре. Простягає руки свої до прядки, і персти її беруться за веретено. Долоню своя вона відкриває бідному і руку свою подає нужденному. Не боїться холоду для родини своєї, тому що вся родина її одягнута у двійний одяг. Дуже багато віршів приділено саме тому, що жінка повинна любити працювати. Коли жінка спить до обіда як пожарник, на то нема волі Божої, тому що написано, ще зранку встає і рядить у домі своїм. Чоловік йде на роботу, а горячий борщ на столі. Діти йдуть до школи, горячий борщ на столі. Чому? Тому що жінка на своєму місці, мама на своєму місці. А то буває по-другому. Чоловік встав, а жінка до першої, в неї така програма, до першої спати. А Бог каже, що має жінка любити працю. Тому, дорогі мої, якщо жінка не любить працю, якщо дівчина з дитинства не любить працювати, лодерька, то боюся, що волю Божу така дівчина і така жінка не виконує, тому що Бог хоче, щоб жінка любила працю. І там ще написано, вона чоловікові воздає добром, а не злом. Чоловіки деколи помиляються, чоловіки деколи поступають неправильно, але Бог каже, що Божа жінка, жінка, яка на своєму місці, жінка, яка любить Ісуса Христа, вона не може воздати злом, тому що вона наповнена добром. Апостол Петро каже, що є жінки, у яких чоловіки п'які, другими гріхами грішать, то жінка на своєму місці, якщо вона дійсно ходить перед Богом так, як потрібно, вона має силу приобрести свого чоловіка для Господа, тому що вона виконує у всьому волю Божу. Тому, дорогі жінки, і я старався не переборщити. І я старався на вас не наговорювати. І я не старався вас критикувати. Я вкратце передав волю Божу по відношенню до жінки. Вона є така, щоб жінка любила працю, любила чистоту, була доброю мамою для дітей, доброю жінкою для чоловіка, рядила в своєму домі, мала жіночий характер. Ви знаєте, про жіночу злобу в притчах Соломона дуже багато написано, що краще жити з розлюченою медведицею, ніж злою жінкою в одній хаті, в одному домі. Ви собі можете уявити порівняння? Розлючена медведиця – це не дай Боже. А Бог каже, ще гірше зла жінка. От на це, жінки, зверніть увагу, якщо ви відчуваєте у вашому характері, от є жінки милі, ніжні, порядочні, такі добрі, є жінки емоційні, є жінки всякі, є жінки, які мають злобу в серці, є жінки істеричні. Це якщо ти через таможню їдеш і попав на таку істеричну жінку, вертайся назад у Польщу, їдь через сутки, бо то кінець. То ти не проїдеш ту таможню ні за що. От як попадеш на таку, ви знаєте, добре, що Бог жінкам дав фізичної сили менше, як чоловікам, бо деякі жінки, ну, от то, що Соломон каже, така злючка, що їй якби дав силу, вона би побила хлопа дома пару разів, він би не знав, де від неї сховатися. Ви знаєте, от за своїми емоціями треба трошки пильнувати, контролювати свої емоції, бо жінка має бути жінкою. М'якою, а не такою злою, агресивною, злобною, бо не жіноча ця справа. Звичайно, деколи жінка живе в селі, може ми в місті, хтось живе в селі. Важко бути такою тендітною жіночкою, з такими хрупкими ручками. Знаєте, така дама із Амстердама, бо в селі треба пахати. Но жіночий характер треба старатися мати. Не всім дано, я кажу, бути такою хрупкою і зяшною. Но жінка в характері. Бо як дзвонив один чоловік, хотів, каже, у журнал попав мій до нього, він каже, слухайте,
ви часто подорожуєте, найдіть мені жінку. Кажу, яку би ви жінку хотіли? Така, що була, каже, дуже красива, така тендітна, така хрупка є женщина. Ну, каже, врахуйте, що в мене є гектар поля, треба на полі робити. То я думаю, може тобі краще коня купити на поле, а жінку собі знайти би була жінкою, бо Бог жінку конем не створив. Він хоче і тендітну жінку, і коня в хаті, два в одному, а то так не буває. Бо як є гектар поля, то треба робити, і хрупкою женщиною не получиться бути. Я розумію, треба в селі деколи й працювати, і так змучишся, що митися не хочеться. Але все рівно, жінки, пам'ятайте, що ви жінки. Пам'ятайте, що ви ніжні, пам'ятайте, що ви м'які, пам'ятайте, що ви добродушні, пам'ятайте, що ви добросердечні, пам'ятайте, що ми, чоловіки, можемо бути грубі, і ми від вас, жінок, повинні навчитися м'якості, ніжності, чувственності, бо вас Бог створив, щоб ви нас навчили в цьому. А коли жінка замість того, щоб бути жінкою, доганяє чоловіка і хоче на рівні бути з чоловіком, то не гарно, і на це нема волі Божої. Я, як умів, так пояснив. Хай Бог благословить. Що недобре вам показалося, я сказав, пробачте. Що добре, прийміть до свідчення. Якщо не вірите мені, читайте Біблію. Там написано, якою має бути біблійна жінка. Не жінка 21-го століття. Бо якщо взяти жінок 19-го століття, 20-го і 21-го, то три різні жінки. То, як казав брат Василь, у динаміці часу жінки міняються. Сьогодні йдеш ззаді, поки ти спереді не зайдеш, ти не поймеш, чи то жінка, чи чоловік. Жінка під мальчика, чоловік довге волосся, ти мусиш зайти спереді, щоб зрозуміти, хто то такий є. Хто то такий є? Є жінка 21-го століття, пострижена під мальчика, вульгарна, груба, нетактовна, з сигаретою в роті, коліно через коліно, міні-юбка, білизни видно з міні-юбки. Це жінка 21 століття. Жінка, яку Бог створив, біблійна жінка, вона не така. Вона відрізняється від жінки 21 століття. Це зовсім не та жінка. І перед жінками вибір, бути жінкою нинішнього століття, чи бути тою жінкою, яку її створив Господь Бог. Тому що Бог на суді кожного буде питати, чи чоловік відповідав чоловічим стандартам, а жінка – жіночим. І коли ми не відповідаємо своєму покликанню, своєму стандарту, який дав Бог, сім'я рушиться, в сім'ї проблеми тільки тому, що кожний не на своєму місці. Чоловік не на своєму, а жінка не на своєму. Тому, дорогі чоловіки, будьмо чоловіками, дорогі жінки, будьте жінками. Оце хоче Бог. Коротко і понятно. Чоловік має бути чоловіком, а жінка має бути жінкою. Всього-навсього. Ми будемо за це молитися, щоб Бог нам в цьому поміг. Амінь.